Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. У нашому місті сьогодні відкрили одразу дві меморіальні дошки загиблим воїнам АТО. Встановили їх на школах, у яких навчалися хлопці. Вшанувати пам'ять вишукувались всі учні та вчителі. Віктор Кожури навчався у 52-й загальноосвітній школі з 2000 до 2007 року. Вчителі пам'ятають його як старанного учня. Кажуть, Віктор був спокійним хлопцем та завжди був готовий прийти на допомогу. Добре пам'ятаю його як учня. Лагідний, спокійний, відповідальний хлопчик. Пишаються, що у їх школі навчалася така людина і учні. Інколи нам розповідають на годинах спілкування про взагалі про Небесну Сотню, взагалі про АТО, про те, як це відбувається, як це переживають. Мені, звісно, дуже шкода батьків і загиблих хлопців, тому що це, я вважаю, велике горе для сім'ї. Та я дякую школі, що вона приділяє цьому увагу і створює такі меморіальні дошки. Віктор Кожурин з 2013 року проходив військову службу за контрактом у 79-й окремій аеромобільній бригаді. Загинув у Донецькому аеропорту, куди його підрозділ перевели для розмінування проходів. Хлопцю було 24 роки. Багато хлопців лягло, дуже тяжко. У мене у самого було багато поранень. Я розумію батьків, дружин, загиблих хлопців наших. Тяжко. Іноді буває, що самому задаєш собі питання, чому вижив я, а не вони. Але, мабуть, це судьба. Вшанували загиблого у зоні АТО і Олексія Квашу. Чоловік собою прикрив побратима. Це було біля Горлівки. Він прикрив, його побратим залишився живий, а він, на жаль, загинув. Боронити Україну на сході Олексій пішов добровільно. Там у зоні АТО пробув місяць. Загинув Олексій у віці 37 років. Створення таких меморіальних дошок ініціювала громадська організація Асоціація учасників та інвалідів АТО. На жаль, ціна цієї дошки – це людське життя. Це сама висока ціна, яка тільки є. Ніякими коштами не перекриєш цю ціну. Людське життя. Тобто, скільки б вона не коштувала, ми не повернемо життя людини. Це саме головне. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І в той же час під музику військового оркестру із благословення представників духовенства та з найкращими побажаннями в Миколаєві відправили 80 призовників строкової служби до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Урочистості відбулись біля пам'ятника героям-альшанцям. Це вже третя відправка строковиків цьогорічного весняного призову. Під нього підпадають парубки від 20 до 27 років. Але в строю є і ті, кому ще немає призовного віку. Серед них миколаївець Олександр Ткаченко. Хлопцю 18, та це не завадило йому долучитися до лав ЗСУ на добровольній основі, тобто за контрактом. Я хочу стати мужчиною. Я хочу стати чоловіком, служити в армії та навчитися чомусь, щоб стати чоловіком. Я потрапив до президентського полку у Києві, ну документи там узгодили і все. Весняний призов стартував 2 квітня. Загалом за цей період військові комісаріати Миколаївщини мають забезпечити до лав ЗСУ 700 призовників. Ці громадяни, які йдуть на строкову службу, згідно рішення Міністерства оборони, президента України, вони не будуть відправлятися в зону бойових дій на території Донецької та Луганської областей. Термін строкової служби наразі становить рік для призовників, які мають вищу освіту, та півтора для тих, хто не має. Тепер молодиків розподілять по місцях подальшої дислокації. Військові частини забезпечення, а також будуть відправлятися до Національної гвардії України по забезпеченню громадського порядку і для охорони державного кордону, а саме в Державну прикордонну службу. Триватиме весняний призов до 31 травня. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Реформу освіти в умовах децентралізації обговорили сьогодні на семінарі в Миколаївському центрі розвитку місцевого самоврядування. Керівники об'єднаних територіальних громад та начальники управління освіти мали змогу поставити свої запитання спеціалістам профільного департаменту.
Ідею організувати спільний семінар Центру розвитку місцевого самоврядування та Департаменту освіти підказали самі керівники об'єднаних територіальних громад та їхні начальники профільних управлінь. Постійне спілкування в телефонному режимі відповіді на всі запитання не дає, тож вирішили зустрітись і обговорити всі проблеми спільно. Будемо говорити сьогодні про опорні школи, про інклюзивні центри, про розвиток молодіжних центрів, а також про нову українську школу, як підготуватися громадам до 1 вересня і, власне, до старту реформи. Дорошівська ОТГ була створена рік тому. Об'єднує всього 2 населених пунктів, тож шкіл, дитячих садочків теж по 2. Зараз настало вже питання створювати відділ освіти. До цього ми передавали субвенцію в районний відділ освіти, але зараз громада вирішила, що нам потрібен свій відділ освіти, культури, молоді та спорту. Так як це для нас новий шлях створення відділу освіти, у нас дуже багато питань, ми постійно консультуємося з департаментом освіти, ми дзвонимо до колегам в інші ОТГ, але сьогодні той розпорядок денний, який є, він нам дуже цікавий. Спеціалісти Департаменту освіти і науки облдержадміністрації перед проведенням семінару поцікавились у керівників відділу освіти в об'єднаних територіальних громадах, вчителів-методистів, що саме вони хотіли б дізнатись під час зустрічі. Нещодавно проводили розширену нараду всіх начальників відділів управління освіти нашої області. На сьогодні їх у нас уже 52 територіальних одиниці, 28 об'єднаних територіальних громад і 24 міста і району. Тому, звичайно, у нас коло спілкування розширюється. Сьогодні є актуальним також питання впровадження завдань державного стандарту для початкової школи. Нововведень для освітян з наступного навчального року буде багато. Нові програми для першачків та нові освітянські стандарти. Планують оновити все – від підручників до меблів. Для цього з державного бюджету виділено субвенцію в розмірі 40 мільйонів гривень. Учасники семінару працювали в режимі запитання-відповідь, а також спілкувались у фокус-групах. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді розпочався судовий розгляд у кримінальному провадженні щодо одесита Сергія Долженкова, відомого під псевдокапітан Какао. На першому засіданні йому оголосили обвинувальний акт, чоловіка звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України. Ще на підготовчому засіданні суддя Сергій Чернієнко висловив бажання розглядати справу по суті щоденно. Потрібно дослідити письмові та відеодокази, допитати 49 свідків. Серед численних статей Кримінального кодексу підозрюваному інкримінують повалення конституційного ладу та підготовку масових заворушень. В місті Одесі, Одеській області сформувався суспільний рух осіб, які не приймали чинну той час державну владу в Україні. Здобутки Революції Гідності там проводили ціла спрямована діяльність, направлену на пропагандування серед населення ідеї захоплення влади в Одеській області та інших південно-східних областях, відсторонення від виконання повноважень органів державної влади місцевого самоврядування. Нагадаємо, 28 березня 2014 року Сергій Долженков побував в Миколаєві з автопробігом одеської дружини сполученням Одеса-Миколаїв, що був присвячений 70-річчю визволення міста від нацистських загарбників. Учасники цього автопробігу та власне обвинувачений були одягнені у військову камуфльовану форму, маски-балаклави, мали при собі щити з написами «Слава Беркуту» та «ВВ», демонстрували прапори Російської Федерації. Після оголошення обвинувального акту Сергій Долженков заявив клопотання про оголошення перерви, яке суд задовольнив. Та від 13 квітня суд розпочав розгляд доказів. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений облаштуванню миколаївських цвинтарів, підготовці до поминальної неділі та перспективам появи нового кладовища в Миколаєві. Ведуча «Теми дня» Анна Тарашевська говоритиме про це із заступником Миколаївського міського голови Юрієм Степанцем та директором комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Михайлом Трофанюком. Початок прямого ефіру 19:20 одразу після випуску ТНМ. І поки я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого.